Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У складні часи без розради у вигляді жартів, ілюзій і просто звичайних фокусів було би дуже складно. Тож до нашої студії ми сьогодні запросили справжнього ілюзіоніста, який розробляє власноруч свої ілюзії та фокуси. Це Віталій Хайп, ось такий молодий ілюзіоніст, засновник ілюзійної компанії Phantom Magic. Я думаю, що якраз люди, які розуміються на такому мистецтві, мабуть, одразу ж хотіли би спитати вас, скільки ж часу ви витрачаєте для того, щоб розробити один з номерів. Адже справді кожен номер вимагає зусиль, це складно, це досить таки постійна робота, тому що якщо ви зупинилися, то все, можна сказати, що така ваша ілюзійність вже буде трошки втраченою, так? Так, вітаю. На підготовку одного номера йде приблизно десь рік. Рік? Цілий номер рік. треба готувати? Так, приблизно це придумати його, відпрацювати, зробити реквізит для нього. Угу. Для цього більш-менш десь рік. Ну, це дуже багато. Тому, мабуть, ілюзіоністи, вони мають не так багато в своєму арсеналі номерів, але якщо вони вже мають їх, то вони вдалі. Так. Чи використовуєте ви якісь небезпечні матеріали, небезпечні засоби у вигляді леза, наприклад, ножів або якихось предметів, які могли би бути небезпечними і для вас, в першу чергу? Леза, вогонь використовуємо. Все це є. Так, так. Ну, в студію ви до нас не принесли, ні? Без вогню. Сьогодні обійдемось без вогню. Таке не можна. Так. Сьогодні щось буде таке простіше, я так розумію. Але так? Цікаве. Але цікаво. Ну, давайте ми з чогось почнемо. Ви казали, там декілька для нас підготували, так? Так, так, так. Угу. Ну, давайте з Ліся, якогось. Скажіть мені, таке? Будь ласка, ви раніше грали в дуже цікаву гру, дуже популярну, хрестик-нолик. Так, так. Добре, я... Дуже не грав. Добре, буде чудово, якщо ми зараз з вами зіграємо. Буде, так. Так. Можна буду перший? Будь ласка. Добре, я беру нолик, ставлю посередині. Будь-який ход ваш. Так, а що ж мені? Де мені взяти? Я буду сам ставити. Ну, кажіть просто, куди? Так. Давайте сюди, ось сюди. Сюди. Ви не хочете передумати? Та що ж мені передумувати? Ставте і будемо дивитися, що з того вийде. Добре, це ваше бажання і так. Хрестик є. Так. А чого мені передумувати? Я не розумію. Далі? Ну, можливо, тоді я сюди. Ну, тоді я сюди. Не хочете, так, програвати? Ну, а як же, не добре, хочеться. Добре, тоді мій хід, тоді я хочу, ну, я хочу сюди. Ну, а як, що ж вам робити? Звичайно, звичайно. Так, а я, так, сюди. А я сюди поставлю, ну, так. Добре, це ваш вибір. Добре, тоді я буду вимушений поставити сюди, тому що, якщо не поставлю, я програю. Ну, я думаю, що ж тепер думати. Ну, нема що думати, звичайно, що сюди. Так. Так. Можливо, хотіли програти? Та ні, чому б це я програвати? Добре. Я не люблю програвати. Я тоді ставлю ось сюди. У нас нічия. Нічия. Добре, але я забув те, що вам сказати. Угу. Позаду кожного з хрестика та нолика знаходиться картина. Невеличкий шматок картини. Угу. І якщо ми з вами грали будь-як, вірно? Так. І якщо уважно подивитися, то картина вся складеться. Як. Клас, яка краса, супер, браво, браво, Віталій. Подивіться, давайте ми його сюди назад поставимо, так? Так, так. Все, чудово, просто дуже гарно виглядає. Ні, так можна поставити, чи іншим боком буде незручно? Ось так буде. Ось так, так буде. Ну, добре, будемо знати, що з того боку у нас тризуб, у нас є прапор, тобто, ну, насправді так, дуже так. Класно. Ви, незважаючи на те, незалежно від того, як ми будемо ставити, так, так, з того боку з'являється саме та картина, яка повинна бути. Так, звичайно. Неважливо, як це ви так продумали. Ну, дуже класний, до речі, номер. Дуже складний. І складний. І я думаю, що ті люди, які дивляться ще з того боку, як відбувається наша з вами гра, то, мабуть, їм видно, і вони можуть побачити ту всю магію, яка відбувається. Так? Таке магічне перевтілення тих хрестиків з ноликами. Так, так, так. І там з'являється вже справжня картина, така патріотична, з патріотичною тематикою. Так, звичайно. Ось такі роботи ваші, вони часто відбуваються? Я знаю, що ви працювали з дітками, з переселенцями, які приїхали, вимушені були бути у нас зараз, в нашому місті, і вони тут зараз живуть. Як їм, які номери ви для них намагаєтесь підготувати, і що для них було би дуже важливо побачити зараз? Більш всього це дитячі номери, тому що я працюю більше з дітьми на даний момент. І номери, які дуже цікаві, і вони небезпечні. А небезпечні це як?
Ну, тобто, щось дуже цікаве, наприклад, фокуси з вогнем. Угу. Дітям це дуже подобається. Тобто, в мене є фокуси, наприклад, каструля з вогнем, я наливаю трошки бензину, підпалюю, накриваю, відкриваю, там вже кролик. А, бензин так. Перетворюється на кролика. Так, так, так. І дітям це дуже подобається, вони потім фотографують, граються з цим кроликом. Ну так, звичайно, це класний номер. Вогонь перетворюється на щось таке добре, позитивне. Так, це так, дуже так. Зараз потрібно, особливо тим дітям, які багато чого вже бачили, і вони навіть розмовляти погано розмовляють. От кажуть, що багато різних вад з'являється після таких стресів. І коли діти йдуть на шоу, на різні вистави, коли вони трошки відволікаються, їм стає легше. Звичайно так. ж, всі, хто зараз в сфері, особливо сфера розваг, вони намагаються бути корисними і намагаються зробити так, аби дітям трошки стало легше. Але ж діти, я вам скажу, дуже така серйозна аудиторія, і вони часто не довіряють і ставлять такі незручні питання, особливо, так. якщо ілюзіоніст не зовсім підготувався. Ну, що я маю на увазі? Ну, може, десь щось залишилося, знаєте, поза увагою. А діти, вони можуть одразу зрозуміти, що ну тут ось так він зробив. А в інтернеті зараз багато чого є, вони самі пробують фокуси. Так, так. Чи так. траплялися випадки в вашому творчому житті? Я виступав на острові Монастирський. Здається, мені від Стефанія Дніпро. Це волонтерська компанія, і там були дуже багато дітей. І більшість з них я вже знаю, тому що до цього з ними працював. І фокуси повторюються. Тобто вони вже бачили це і бачать ще раз. І вони вже на другий, на третій раз дивляться уважніше. І один хлопець майже розгадав фокус, але в нього не вийшло. Ага, ну ви все одно, звичайно, так, ж досвід так. у вас зараз такий величезний. Ви вже знаєте, що вони можуть спитати, і знаєте, як вийти з ситуації. От так. для ілюзіоніста, мабуть, важливіше – це робота за аудиторією. Тобто одразу розгадати її задуми, її наміри, і зробити так, аби все це ніби так і треба було, якщо щось не так, і показати той фокус, який справді буде дивувати. Які фокуси на сьогодні можуть здивувати аудиторію? Адже вже багато чого бачили, і зараз все більше і більше наростає професіоналізм ілюзіоністів. Так, фокус, який здивує. Це, наприклад, левітація людини на столі. Ого! Це дуже дивовижно. Ого! Да. Левітація самого стола. А ви вмієте це робити? Так, так, звичайно. Показую дітям. Фокуси з тваринами. Угу. Ось з кроликом. Так, наприклад, угу. з попугаєм. Угу. Намальований попугай на картині, я щолкаю, і він звідти вилітає живий, а угу. на картині зникає. І що ви це з собою носите? Кролика, попугая, так, так, це, усіх так, реквізити? Так, це все перевозимо, перевозимо мовчать з собою. Мовчать, тихенько сидять, знають, що треба тихо. Так, так, надресировані. Оце ваші вже, це ваші улюбленці, які живуть з вами вдома. Так, так. Вони і ви з ними постійно працюєте. Кожен як вечір. І тварини взагалі витримують таке навантаження, адже це ж така постійна робота разом з вами. Їм нормально, вони багато кушають. Їдять, і треба, що, треба все передбачити, щоб там нічого не потекло, там, щоб папуга зайвого не наробив, так, тобто так, яку ні. там годину треба для нього виділяти. Мабуть, треба ще помічника, щоб відвозив вчасно непотрібний так, матеріал. Так, асистент для цього є. Асистент у вас є. Асистент, угу. так. Ну так, починаємо розкривати трохи ваші карти, підготовку і те, що у вас є. Але насправді ілюзіоністи не люблять, щоб про них багато розповідали. Хочуть залишатися такими інкогніто і з'являтися з нізвідки і зникати так само швидко. Чи були у вас такі номери? Чи можете ви працювати з предметами, які щезають? Ну, окрім тих, які ви сказали, от, що людина може щезати так, стіл? Так, звичайно, з картами. Наприклад, я і зникаю з сцени, бувають такі моменти. Ви щезаєте? Так, так, так. А чи завжди підходить той інтер'єр і те місце проведення самого фокусу? Якщо це, наприклад, буде на дворі, і ви будете бачити, що ну, немає як зробити такий... Ні в будь-якому приміщенні, будь-де. Взагалі. А, ось так навіть? Так, тобто так, так. це у вас вже виходить? Так, так, будь-де. Угу. Ну, це складно, на ваш погляд? Це дуже складно. Тобто ви вже дійшли до такого рівня, коли можна сказати, що ну там чи що, чи є якісь номери, якісь фокуси, над якими ви би працювали і хотіли би показувати їх ще і ще? Ні, звичайно, на даний момент я готую декілька ще проєктів нових, яких не бачили ніхто. Фокуси потрібно зробити нові, весь час їх доробляти, відпрацювати для того, щоб було все ідеально. Це дуже добре, що ви саме до цього йдете. І ми знаємо, що особливо з камерами складно працювати, бо ви знаєте, що тут видно одне, так, так. а на тій камері можу показати те, що вам би не хотілося. Так, так. Чи є ще номери? Ми ж готові дивитися зараз і можливо... Так, в мене є номер. Так. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке гривня?
Ну так, звичайно. Користуюся. Користуєтесь, так? А як же так? Добре, це чудово. Ваше завдання – перевірити її. Ну, нормально. Там, що у нас тут є, на всі знаки перевірили та... Тобто, звичайна гривня. І так, ваше завдання – у мене є маркер. Щось намалювати на ній чи що? Ні. Спочатку поставити собі на ладошку хрестик. Так. Так, не хвилюйтесь, спокійно. Мені треба дивитися, куди гривня ділася. Ні, не хвилюйтесь. Знаю я цих фокусників. Так, хрестик. Хрестик, так. Ага, не хвилюйтесь. Ага. Я не хвилююся, я дивлюсь, ви її туди-сюди, туди-сюди. Ну, це нормально. Нормально. Так, добре. Ага. Поставили, покажіть всім нам. Так, ось. Так, ваше завдання тепер спробувати її стерти. Угу. Ну, так, якось не дуже. Тобто. Мабуть, він просто чудово. Не стирається. Угу. Я також поставлю. Угу. Видно, не стирається. До кінця номеру це буде так. Угу. Ваше завдання тепер взяти маркер та написати пароль від своєї карти. Банківської пароль? Карти. Від своєї карти? Ні. Добре, будь-що, будь-що. Знаєте, я тримаю, так... малюйте, будь-що. Тут? На купюрі. На купюрі? Не хвилюйтесь, застрахую, я тримаю. Так, ну, та якось не знаю, все, що хочете, написати, не хвилюйтесь. Написати, що написати. Ну, нехай буде той самий хрестик, ну, що робити, ага. Давайте ще щось. Може, автограф ваш? Та який автограф? Слухайте, на гривнях це не писати. Це взагалі для мене таке випробування, шок, знаєте, так? Щось малювати, шок. Нічого страшного, тобто не хочете, так більше? Ні, ну все, добре, досить. Фломастер можна покласти, так. Виставляти свої ладошки? Так. Добре. Ладоні? Ага, так. Так, обидві. Маркер покладіть, так. Ага, я вам кладу гривню. Так, добре. Накривайте її. Угу. Тримайте дуже міцно. Тримаю. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що таке цукор, сіль та перець? Ну, а як же, так? Так. Скажіть, будь ласка, у нас є цукор, сіль та перець. Видно? Де є? Ось. Один, два, три. Фух. Який цукор, сіль та перець на студії? Добре. Я вам скажу так. Виберіть, наприклад, будь-які два предмети. Будь-які два предмети. Так. Ну, що у нас тут є? Дві лампи. Так, обрала. Цукор, сіль та перець. Цукор, можете, сіль та перець. Наприклад, цю лампу. Ага. Ну, лампа є, так, цукру не бачу. Солі немає, перцю немає, що з'явиться, чи що? Вже я не можливо, знаю. Можливо, але угу. Вибирайте будь-що. Цукор, сіль та перець. Цукор. Цукор. Ви не хочете передумати? Ні. Добре, дивіться уважно, я візьму цукор. Всім видно? Та нічого там нема у вас. То ілюзія. Видно, дивіться, я відірву. Ага. Відірвав. Тепер я беру... Так. Висипаю вам на ладоні. Угу. Ви щось відчули? Ні. Ні, пакетик я викинув, більше не потрібно. Та ні, скажіть, будь ласка, щось відчули? Та гривня, як була, наче. Добре. Якщо я вам скажу, що ви підіймаєте ладоні і під вашою купюрою оказується цукор. Готові? Один, готово. Два, три. Відкривайте. І дуже. Нема нічого. А де цукор? А що? Ви його з'їли? Та ні, не було. Ні, все як було, так і було. Та нема нічого. Нема цукру? Ніяких цукру немає, ніде нічого. Ні, ви, мабуть, його з'їли. Ні. Добре, таке дуже часто буває. Якщо таке відбувається, знаєте, що ми робимо? Ми просто щолками і уважно. Цукор знаходиться всередині купюри. Ого. Ваші ладоні? І це є насправді цукор. Ви можете перевірити. Просто неймовірно. А як це так? Як це так? От подивіться, все, цукор з'явився. А якби я сказала перець, був би перець? Був би перець. Якщо соль, була б соль. Ой, у нас таке щось неймовірно відбувається в студії, рвуться гривні. Звідти це виявляється не гривня, а пакетик з цукром. Звідти цукор з'являється. Можете скуштувати, якщо не цукор? Вірите. Так. Цукор? Справжній, так. Добре. Цукор. Можете викласти. Ну, це просто дивовижно. Я можна подивлюсь на ту гривню? Так, просто це ваше. Я вам дарую думала, її. Дякую. О. Ваш хрестик стоїть на ній. Та я вже зрозуміла. Ну, міцно в житті тримали. Б ніколи не сказала, що це... А що ви з нею зробили, з тою гривнею? Це ви все. Я? Ну, ви ж тримали її, я нічого не робила. Я то тримала, тепер це думаю, як же ж так. Ага, ось воно що. Фух, ну просто. Так, цей фокус у нас є. Я вам скажу, що справді дивувати ви вмієте. Це 100%. Дякую. Я думала, що може щось із хрестиком буде. Ні, хрестик на місці, все нормально. Не зник. І нічого не зникло. Але чи була у вас інша купюра, скажіть чесно? Для цього фокусу, ну, використовується не одна, а три. Три навіть? Навіть три.
Ага. Це дуже складно, я вам скажу. Дуже складний. Я думаю, що все відбулося саме тоді, коли я шукала сіль, перець і цукор у нас тут в студії. Якраз в той час головне завдання, мабуть, відволікти того, хто перед вами, щоб він десь щось уважно придивлявся. Насправді треба, щоб вдвох дивилися. Ну, і діти ж такі, вони, знаєте... Ні, я працюю цей фокус на аудиторію, саме діти. Наприклад, 400 чоловік сидять. І працюю на них, і ніхто не бачить секрет. Ніхто не бачить. Ніхто. І навіть якщо вони всі дивляться і шукають цукор, сіль та перець, так. Десь там хтось дивиться, а хтось уважно спостерігає за вами. Так, дуже складно зробити так, щоб саме цукор опинився там, або перець, що вибере сам зритель. А, тобто я складний обрала для вас. Так, так, так. Звичайно, вибирають сіль чомусь, але ви вибрали цукор. Ну, цукор на даний момент дорожче. Через те складніше, так? Так, так, так. Ну, можливо, знаєте, він на дотик, там же м'якіший буде, ну, ця гривня, ну, я не знаю, папірець, який сполучний у нас між цукром, перцем і сіллю, можливо, на дотик складніше було би з цукром, тому що він трошки не такий за так, структурою. Так, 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 через це. Ну, майже вгадала. Ну, майже, але там майже. Було... Ну, якщо три купюри, то сіль для солі, для перцю, для цукру, мабуть, використовують їх. Так? Ні. Ні? Ага, значить не вгадала. Ну, не буду розпитувати далі, бо ще доведеться розказати повністю, ну і що тоді робити. Ілюзіоніст повинен все тримати в секреті. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Цукор вже є. Дякую. Можна пити чай з лимончиком, так? А з приводу волонтерської вашої діяльності, волонтерської роботи, я знаю, що діти, насправді, коли дивляться на якісь фокуси, вони відволікаються, і їм взагалі приємніше стає на душі, просто так, так? А як часто вони просять навчитися? Як часто вони хочуть також разом з вами бути ілюзіоністами? Майже кожен раз, відсотків десь 75 з них хочуть навчитись фокусів. У мене майстер-клас, по бажаннями я показую дітям самі фокуси, як вони роблять, та їм в день... Подальшому дарую реквізити, і вони показуються. Це дуже чудово. Знаєте, видно, що такі люди, які хочуть справді чогось доброго, хочуть показати, розказати. От немає якоїсь, знаєте, негативу чи ще чогось. Справді розумієш, що людина багато працювала і хоче тебе здивувати. І це взагалі дуже приємно. Але є такі фокуси, коли ти розумієш, що, ну, десь воно непогано наче, але вони такі, в тебе серце колотає, ти починаєш дивуватися, не знаєш, чим це все закінчиться, особливо, коли лезо ковтають, а потім його витягають, і це взагалі здається, що так небезпечно, або там їдять скло, ну, тобто є такі фокуси. Дуже... Чи часто ви такими користуєтеся? Якщо це для дорослих, то майже кожен раз, коли для дорослих. А, ви теж ковтаєте працює. Оце все? Так, так, так. Ну, я не знаю. Ну, і ще третє хотіли попросити вас, якщо у вас є в арсеналі щось цікаве. Третій фокус. Добре, давайте разом з глядачами це зробимо. Давайте зробимо, задоволення. Добре, всі-всі виставляєте ручки вперед. Так. Ваше завдання – опустити поки їх. Угу. Виставляєте вперед. Виставляєте. З'єднуйте та повторюйте за мною. Спочатку указательні пальці, так. Середні. Безім'яні. Тепер мізинці всі разом. Тобто нормально, так? Нормально. Опускаємо. Піднімаємо одну праву руку, другу праву руку. Є одна права рука. У мене одна тільки. Все добре, добре. Поки. Добре. Піднімаємо дві руки. Це не рак. Всередину. Закриваємо замочок. Так. Так. Дуже важко мізинці. Так, зжимайте. І тримайте дуже сильно мізинці, добре? І так, тепер повторяємо за мною. Голову наліво. Голову направо. Раз, два, три. Ну, я не знаю, може отак? Ні. Ну, майже, але так майже. Теж можна. Так теж добре, можна. Викрутилося, можна сказати, так? Ну, справді, з цього положення зробити щось таке, ну, може, хіба що так. Може, хіба що ось ну, так. Хіба але що так. Але трохи не воно. А так. Як у вас це виходить? Це ну, треба спочатку, мабуть, з того, не знаю. Я думаю, що це буде загадка для усіх наших глядачів. Вони зможуть це зробити самі. Я впевнена, що багато так, хто так, вміє так. Так працювати. Там є якийсь секрет. Якось не так руки виставляємо? Ні, все так. Все так. Ну, чудово. Я дуже вам вдячна, що ми змогли сьогодні показати фокуси ілюзій, трошки розрадити наших глядачів.
Тому що кожного дня у нас трагедія за трагедією, ми живемо у війну, і для того, щоб хоч трошки було, знаєте, хвилинка якихось відволікань, хвилинка радощів, і те, що ви приносите, те, що ви даруєте і діткам особливо, це дуже велика робота, і це дуже добре, що ви вмієте і знаєте, як це зробити. Знаєте, як працювати з дітками, несете те добро, щастя, і справді діти це розуміють, відчувають, і тоді так само захочуть бути ілюзіоністами. Тому будемо так сподіватися, що фокусників буде в нашій країні більше. Так, з цим дуже тяжко на даний момент. Ну так, але я думаю, все буде, все попереду. Все попереду, так. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії, дякуємо за фокуси ці чудові. Я ще їх не бачила ні разу, скажу вам чесно, дуже сподобалося. То я вам бажаю успіху і, звичайно ж, будемо чекати вас ще у нашій студії. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.